Знаємо про складну ситуацію на Донбасі, але попри те, що ворог продовжує тиснути, у нас навіть з'являються періодично звільнені населені пункти. Дуже хотілося б, щоб це було тенденцією, але розуміємо, якою важкою ціною. Бахмут. Давайте з цього розпочнемо, якщо є у вас інформація, як пройшла ніч там. Ну, нам, як завжди, таланить. Батальйон «Свобода» знаходиться в найгарячішій точці на даний момент, я думаю, всього фронту. От. Що відбувається зараз? Зараз, дивіться, якщо порівнювати з тримісячною давниною, там з квітнем, травнем місяцем, коли по нашому контрольно-спостережному пункті в Рубіжному прилітало 600-700 снарядів різної якості і різного калібру в день, то зараз можна відмітити, що артилерія, ну, скажу так, образно практично не працює. Тобто є обстріли, але тої масової атаки, знищуючи, яка спопіляє там все, немає. На жаль, не можу сказати, що припинилися обстріли мирних територій. Бахмута, як такого, як міста красивенного з пагорбами і так далі, практично вже немає. Це на жаль. Але що ми бачимо серед піхоти, якою ми і займаємося? Ну, відсилають вони там десь 5-6 груп по 20-30-50 чоловік, які нас періодично атакують, не маючи ніякого успіху. Потім гниють ці тіла, потім ми бачимо, як здаються десь на сусідніх позиціях ці мобіки. Ну, така от ситуація. Тобто нам зараз додалось дуже багато клопоту, ну, реального клопоту, який не притаманний воїнам, які в принципі, повинні знищити ворога. Ми тепер думаємо, як приймати оцих терористів, рашистів, мобіків, новоспечених, як їх зберігати і кому їх передавати. Тому ситуація надскладна, надважка, тривають бої, ми то відсуваємося, то проходимо вперед, але Бахмут як був, так і залишається українцем. Зараз, притомість, ми їх відтіснили до дороги і, я думаю, контрольована ситуація – це буде якраз та влучна фраза, яку можна описати зараз, що відбувається на Бахмуті і на Донецькому напрямку. Тобто, якщо я вас правильно зрозуміла, артилерією вони просто знищують міста, а так, вас намагаються протискати саме валом піхоти, м'ясом, так, яке воно змобілізували. Ота. Зрозуміло. Так, така пане, є ситуація. Да. Пане Ярославе, Бахмут, через місто тече річка Бахмутка, і ми розуміємо, що доволі складна ситуація на протилежному березі, східнішому, як я розумію, березі. Людей звідти вже практично неможливо евакуювати. Так, чи можна сказати, що ворог вже працює в тій зоні, чи зрештою він далі стоїть за межами міста? Ні, ворог, звісно, за межами міста, ніхто в місто не входив, у нас ніяких ще міських боїв не відбувається, це все інсинуації. Ми тримаємо місце і перед місця, аж до Опитного, там скрізь наші війська, ніхто нікуди не відходив, ніяких команд не було. Щодо місцевих, ну, дійсно, вже по місту, так як влітку, ніхто не їздить на велосипедах, не ходить в шортах і в коротеньких спідницях. Мирним це місто назвати не може. Всі, хто є, зараз живуть в підвалах, бомбосховищах. Слава Богу, вони в містах, там, де є промисловість, а в Бахмуті трохи вона є. Ще з радянських часів збереглися бомбосховища, і люди там ховаються, ну, не ховаються, вони там зараз живуть, ті, хто не змогли евакуватися. В будинках, ну, практично нікого немає, але в приватному секторі люди залишаються, бо, ну, вони бояться, що хтось буде там мародерити і так далі. Ну, і деякі, ну, знаєте, у людей за 8 років війни і 8 місяців оцієї активної фази якась небайдужість, а з'явилась втома. Навіть не хочуть розмовляти про евакуацію, просто сидять у погрібах серед консервації і мають надію, що ця територія буде українська, і вони переживуть ці всі бомбардування, і все буде добре. Бо українці ж, ви розумієте, це клінічні
клінічні... Клінічні оптимісти. Оптимісти. Клінічні оптимісти. Тому вони не вірять, що буде гірше, а вірять в те, що все буде краще. Ярослав, ну але тим не менш, лише 24 жовтня, тобто 3 дні тому, за один день 7 людей в Бахмуті саме загинули, про це повідомив Павло Кириленко. Як взагалі життєзабезпечення цих людей зараз відбувається? Тобто, ну, в підвал підвалом, але ще є, ну, вода, їжа має бути, так? Яка там кількість цих людей? І, ну, у вас підрозділи, я не знаю, чи ви воювали на Харківщині, але ваші підрозділи є на Харківщині. Є от відмінність в поведінці місцевого населення, угу, Донеччина, Бахмут, який вже 8 років, як ви кажете, під обстрілами війна, і Харківщина, яка там була під окупацією, і там теж були бої, які тільки-тільки от до війни, умовно кажучи, за погане слово, вибачте, долучилися ці населені пункти Харківщини, мається на увазі. Прошу. Ну, дійсно, Донеччина потерпала більше, ніж Харківщина, але ж щодо забезпечення, ну, деякі пункти роздачі гуманітарної допомоги існують, ну, скільки їх я не можу знати, бо я не військова адміністрація, я цим не опікуюсь, але ми бачимо скупчення людей, які потім потихеньку розвозять водичку, якісь кульки з якимось провіантом і так далі. Ну, я думаю, це не критичні речі, тому що люди виживають, і головне, щоб вода була, люди виживуть, у них є якісь запаси свої, у них є якась консервація, городина тільки відійшла, арбузи і так далі, і так далі. Ну, Україна – це ж така місцевість, де виплюнеш насіннячко і виросте сонях чи гарбуз. От, тому, я думаю, люди з харчами і один одному допомагають, і всі виживуть. З приводу того, як нас зустрічають, ну, на жаль, тому що не відбувалася українізація, лагідна українізація, люди не відчували себе українцями, і зараз ми бачимо, що трошки дійсно вони напружено на нас дивляться. Ми звільняли в свій час Прилуччину, Ічнянщину, Баришівський район і так далі, ну, дійсно, там не те, щоб люди нас більш гарніше зустрічали, ну, дійсно, зі сльозами на очах. Тут більш стримана реакція, але все ж таки ми відчуваємо, що десь всередині люди ототожнюють себе з українською нацією, з європейською цивілізацією. І вони вже починають не соромитися про це казати. Ми бачимо, що люди і звертаються до нас українською, і підтримують. Ще не допомагають нам харчами, але я думаю, до цього все буде йти, і все буде Україна. Пане Ярославе, ну якщо можна, може побратими діляться інформацією з інших напрямків по Донеччині? Знаємо, що в Авдіївці, до прикладу, вкрай теж непросто. Не знаю, чи можна порівнювати ситуації взагалі по теплоті напруги, як хочете, та? Але разом з тим, от Авдіївка, до прикладу, недалеко від Бахмуту є населений пункт Соледар, там є такі от так само стратегічні локації, які ворог довго намагався захопити і, зрештою, все робить для того, щоб продовжувати отримувати. Як у них там справи? Дивіться, все, що ми перерахували, в тому числі і Піски, і окружна дорога міста Донецьк, це все і Авдіївка. Це все практично промзона, особливо Авдіївка. Промзону дуже важко штурмувати, тому що на промзоні дуже багато дуже багато рельсів, а по яким танки не їздять. Тому Авдіївка тримається, я думаю, Авдіївку ніхто здавати не буде, і ніхто не зможе взяти, як і Соледар. Там, де є промзони, там, де є прихисток для наших солдатів і якісь загороди, ну, вони не природні, але ж вони існують там на промзонах, ті ж рельси, на яких танки просто роззуваються, вони є такою загородою і є дуже важкими для атаки ворога. Тому, я думаю, ні Авдіївку, ні інші промзони, які є навколо Донецька, а весь Донецьк і Луганськ, це практично промислові зони, ми більше здавати не будемо. І зважаючи на ту техніку, яка в нас зараз є, а це ми практично відчуваємо, тому що бавовна, її спалахи і в Горлівці, і в Авдіївці, ну, те, що на стороні
ворога зараз ми відчуваємо, вони відбуваються кожного дня. Тому, я думаю, ці території нам треба буде боронити, і вони найважчі зараз на сьогоднішній момент, але реально їх втримати і очікувати великих наступів на півночі, на Запорізькому напрямку і на Херсонському напрямку. У нас, я бачу, на сьогоднішній момент... Вибачте, задачі... наступів Сил оборони України, чи буде ворог намагатися контратакувати? Ні, наших наступів, звісно. Ми знаємо, що у нас дуже велике скупчення на Запорізькому напрямку, і це вже не секрет, про це казало командування ЗСУ. У нас готуються і аналітики, і західні, і американські кажуть про те, що у нас дуже великі є шанси ще до морозів і на Херсонському напрямку посунути. І ми бачимо, що в районі Білогорівки ми вже наближаємося до агломерації Рубіжне, Сєвєродонецьк і Лисичанськ. Тому, я думаю, наше завдання на сьогоднішній момент нашого підрозділу «Свобода» – втримати наші позиції біля Бахмуту, стримуюча така тактика, а інші підрозділи підуть в атаку, і я думаю, з нашого напрямку буде атака, яка буде спровокована масовим бігством ворога. Пане Ярославе, хотів вас запитатися ще про релігійні діла. От я читаю стрічку новин про те, що окупанти провели в Маріуполі хресну ходу, щоб так звати в лапках вигнати демонів з Азовсталі. Можливо, зараз фото ми покажемо. Представники РПЦ, ось, щоправда, невелика кількість їх була, провели в окупованому тимчасово Маріуполі хресну ходу і виганяли демонів з Азовсталі. Про це повідомила міська рада Маріуполя. Пройшлися вулицями міста і також його освятили. Ну і подібне мракобесія стає явним проявом справжнього обличчя руського міру, зазначили в міськраді. Чи на ваших от територіях півночі Донеччини ви відчуваєте присутність російського міра, я маю на увазі релігійного його відгалудження, я маю на увазі РПЦ? Це, знаєте, це схоже на окремий батальйон десатанізації з боку російських військ. Ну це просто катастрофа. Нам треба буде ще проводити, ну, практично, я думаю, війну за звільнення наших церков, наших лавр, і в тому числі Києво-Печерської. Почати із Києва, я тільки хотів вас поправити, так, додати. І Святогорської лаври, яка досі окупована ворогом. Це церква окупанта. От, щоб ви розуміли, ми стояли на одній з локацій, у нас була нарада серед командирів, мені здається, це був чи Слов'ян, чи Краматорськ. Ми стояли біля церкви. Вивісок взагалі немає. До якої, щоб ми не вияснили, яка це церква. Я починаю дивитися по якимось там вторинним признакам, яка це церква. Питаю у хлопців, говорю, це окупанти, це московська церква. Так, проходить повз нас знайомий одного з командира і каже, знайома, і каже, хлопчики, тримайтесь. Люблю вас, все на світі, і йде в цю церкву на молитов, на молитву, і несе туди свої гроші, подаяння. Я їй кричу, церква окупанта, не йдіть туди. Вона каже, ой, перестаньте, і йде в церкву окупанта. Я як фаховий спеціаліст психології, я закінчив Київський університет, аспірантуру і так далі. Можу сказати, це захворювання, це перше, чим ми повинні займатися, це як... Що робить з українця, з дитини українця? Це вчитель, це його батьки. А з дорослого робить сепаратисти і так далі. Це церква. Це церква і оточуюча ситуація. Нам треба цю церкву не просто перейменувати і сказати, ідіть до нас, наше лоно. Ми пустимо тоді в наше лоно ворога. Всім батюшки, які на зарплаті, ФСБ і так далі, який буде пробивати мозок тільки в нашій церкві. Ми повинні їх виганяти оттуда, розформувати. Взагалі, щоб не було, щоб заново зробити це. Може, церкву ти оставить, але моя воля, я б ці церкви взагалі б зносив би і строїв би інші, щоб там того духу російського не було. Ви ж розумієте, що всі ці прильоти до нас, ці всі наведення і так далі, це завдячуючи тому, що ми не розібралися з цією церквою. Це завдячуючи тому, що наша влада і поліція на той момент стримували українську націю, яка хотіла винести цих російських попів вже давно з цих лавр. Я думаю, зараз Епіфаній підніме це питання, і з Києво-Печерської лаври почнеться хресна хода і хресне вимітання
всіх російсько-підданих попів. Російсько-підданих попів. Я впевнений, що у них, крім погонів ФСБ, у них у всіх паспорти Російської Федерації. Тому питання найважливе під час війни вирішаємо, і після війни воно повинно бути взагалі закінчено з Російською Церквою. Дякую. Дякуємо. Спасибі за ці емоції, за конструктив, я вважаю. Пане Ярославе, повертаючись трошки до військової тематики, ну все-таки батальйон «Свобода», ну ми знаємо, і Кремінна, і Рубіжне, і Луганська область – це для вас майже рідні вже в якомусь сенсі місця, так? І зараз дуже цікаво складається ситуація на Луганщині, триває поступ Сил оборони України, і нам вже Сергій Гайдай, очільник обласної військової адміністрації Луганської області, ну якби натякає на те, що населений пункт Невське може бути вже під контролем Збройних сил України, принаймні стабілізаційні заходи там якісь точно зараз відбуваються. Це Сватівський район, от Сватово, Кремінна, траса Р-66, яка ситуація там і у нас, і у ворога, можливо, побратими повідомляють? І просто притримується інформація про Невське, воно дійсно наше, це вже ми перевіряли через свої канали. Скоро там з'явиться поліція, і можна це буде вже називати, от ми завжди, коли в'їжджаємо в якісь не я особисто, а наші хлопці, коли в'їжджають, коли вони знають, що там вже є поліція, бо це вже дійсно територія, яку ми дуже кріпко контролюємо. Я думаю, дуже великим сюрпризом, день-два, можливо, три, чотири, п'ять, буде те, що ми вже зайняли не одне місто на Луганщині, а вже підійшли до Лисичанську. Думаю, буде таким знаковим містом, першим знаковим містом це звільнення саме Лисичанська, тому що вся ця агломерація починається з високого берегу, а на високому березі Сіверського Донця, яка знаходиться Лисичанськ. Коли ми звільнимо Лисичанськ і підійдемо до нього, дуже впритула, це Лисичанський нафтохім, який вже нам видно, бо там практично така площина. Коли ми туди зайдемо, я думаю, ні в Сєвєродонецьку, ні в Рубіжному вже не буде ніяких сепаратистів. На сьогоднішній момент наша інформація, що вони дуже активізувалися в пограбунку квартир, їздять на тракторі з тросом і виривають просто двері у всіх помешканців, в яких там вони ще залишились. До речі, будучи в Лисичанську, і там знаходилась поліція, навіть магазин АТБ був просто закритий, і ніхто туди не лазив. І всі магазини, в яких було скло, були з товаром, і ніхто його не грабував, і нікому це не було потрібно, бо там стояли українські воїни. Зараз я бачив там і в форумах, і в чатах, в телеграм-каналах, що місто просто пограбовано, не то що промзони, а жодної квартири з цілими дверями вже не залишилось. Я думаю, нам треба очікувати, треба триматися, не те, щоб енергетика, ну все складається до того, що ми переможемо. Ніякі шантажі, починаючи з Чорнобильської атомної станції, закінчуючи брудними бомбами, ви бачите, що Путіну вони не допомагають чи мало допомагають, ніхто з ним за стол не буде сідати перемовин, тим паче наша умова є дуже кріпкою, це виход. Виход, поки що вихід військ повністю з території України, включаючи Крим. Воно є неприйнятним для Путіна, але нам байдуже. Останнє запитання. Позавчора ворог атакував місто Дніпро, і в офіційних зведеннях Міністерства оборони Російської Федерації наша звичайна автозаправна станція, ну ті, яких просто маса на українських дорогах, ними названа супернафтобазою, якою живиться фактично все наше східне угрупування. Я тепер не знаю, якщо чесно, як взагалі Сили оборони України, що вони будуть робити без цієї нафтобази, невеличкої заправочки на дорозі. Але буквально цієї ночі, схоже, реально по нафтобазі, ну просто за результатами і масштабами пожежі так виглядало, не було спокійно у Шахтарську Донецької області. Може, знаєте, що там могло статися і які ураження у зв'язку із цим ворог буде відчувати найближчим часом? Дивіться, наші РСЗО дуже вправно зараз працюють. Ми дійсно відчули, що чому артилерія от зараз по нам б'є вже менше?
Тому що, по-перше, у них немає палива. По-друге, у них не закінчилися, але дуже порушені логістичні шляхи, по яким вони завозили сюди все своє лахміття. По-третє, вони по тим же шляхам, по залізницям, по дорогам і так далі підвозили особистий склад. Так як ми зараз маємо дуже велику кількість РСЗО, артилерії і так далі, і вона, розумієте, нам вже треба результат. Нам не треба відбути номера, просто показати, що ми випустили 10 тисяч ракет і втомилися, і виконали денний план. Нам треба знищити ворога, у нас інша мотивація, абсолютно інша. Тому ми це робимо дуже вправно. Тому все, що ми хотіли зробити, тобто порушити, ми порушили. І дійсно це впливає взагалі на хід війни. І ми це відчуваємо прямо напередку, тому що інтенсивність вже не та. Ворог вже не той, розумієте? А так як він був розбавлений зеками, ну це, знаєте, як поганою водою розбавити воду. От. Зеками розбавлені новобранцями, які вже здаються масово, то ну, нам треба тільки, не збавляючи темпу, трошки почекати, і вони не щезнуть на сонці, ми їх просто всіх повбиваємо. Дійсно повбиваємо, тому що, щоб ви розуміли, у нас вже переобладнання настільки дійшло, що у нас вже видають, ну дійсно видають, уже не тільки велику зброю Заходу, а вже і особисту зброю. У нас вже з'явилися і давно і снайперські гвинтівки західного зразку, і кулемети, і автомати. І гранатомети. Ми переходимо з АК-74 і на польські, і на українські автомати 5,56. І це вже масово йде. Тобто ми якісно вже їх перемагаємо в усьому. Дякую. Починаючи з особистої зброї, закінчуючи дальнобійною. Я сподіваюся, у вас тепла форма і відповідно це от на зиму, то до всіх дійшло, тому що дуже строката інформація. Юрій Бутусов пише, наприклад, що сигналізують хлопці з різних, скажімо так, підрозділів, що є проблеми, а Верховна Рада в особі Федора Веніславського, народного депутата, каже, та ні, все нормально, на складах ще й лишилося. Як із цим? Старослуживі, такі як я, наприклад, як ми. У вас форма є з минулого сезону, правильно? Бо ми воюємо з 14-го року, да. І ми всі туристи, у нас все є практично, з цим проблем немає. Я вам скажу, як Національної гвардії, я отримав дуже гарне флісове спіднє. Ну, дуже гарне, це українська фірма, це дуже якісно зроблено, не аби як, а я турист там з 30-річним досвідом. І можу сказати, просто спідні і носки якісні, і все таке. Можливо, в деяких підрозділах із-за логістики і менш відповідального відношення до цього питання, чи є затримки. І трошки хлопці мерзнуть. Але я думаю, це все вирішується, бо ми дійсно переходимо зараз на натівські стандарти. І такого, що ідіть гуляйте, нічого немає, такого не може бути. Тим паче, що у всіх є рідні, які можуть чимось допомогти. Ну хай той спальник буде 10 тисяч гривень коштувати, його кожен солдат навіть за свої кошти може купити. Такого не повинно бути, повинно бути видано, але ну, у нас навіть закордонні зразки керематів, спальників і так далі надходять. Я маю на увазі армійські. Тобто, ну, наші хлопці вже, ну, наші нацгвардійці, вже, мабуть, і перебирають тим, що у них є, і думають, що краще, що менше місця займає і так далі. Але ж я вже казав колись, що українська земля не згріє, і якщо для них мінус 10 – це буде погибель, то для нас мінус 10 – це буде, в принципі, прохолодна температура, при якій можна ворога вбивати.